Моє вітання. Ви дивитесь телеканал АТВ. Сьогодні гість нашої студії – прокурор Сумської області Руслан Білакінь. Вітаю вас, Руслане Михайловичу, в нашій студії. Доброго дня. Розмова буде сьогодні йти про новий правовий документ. А саме 2 лютого набув чинності закон України, аби не помилитися дослівно, про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Що має на меті даний документ? Що це за документ взагалі? Звичайно, цей закон передбачає основний принцип – це принцип гуманізму. Зокрема, мета цього закону – це звільнити від переслідування та покарання осіб, які приймали участь у масових акціях протесту. І на кого покладається виконання цього закону? Безпосередньо на виконання цього закону покладається на правоохоронні органи і Генеральну прокуратуру, зокрема. Прокуратуру України, зокрема. Я зрозуміла. Яка роль суддів буде у виконанні цього закону? Суди будуть приймати рішення у тих кримінальних провадженнях, де висувалася підозра відносно підозрюваних осіб. В інших випадках звільнення від кримінальної відповідальності покладається процедурно на органи прокуратури. Говорять, закон буде застосований в разі одночасного виконання його вимог по всій території держави. Чи так це насправді? Тобто, які саме основні вимоги цього закону? Звичайно, вимоги цього закону, вони є прописані безпосередньо у тексті закону і передбачає, що у випадку, коли мітингувальники не виконають умови закону, особи, які притягаються до кримінальної відповідальності, не матимуть можливості скористатися можливістю звільнення від кримінальної відповідальності. Вимога цього закону передбачає, що чітко прописано, що особи зобов'язані звільнити всі захоплені приміщення і будівлі органів влади та місцевого самоврядування, а також розблокувати роботу державних органів влади та місцевого самоврядування і безпосередньо магістрали, де вони це зробили. Це стосується не лише міста Києва, це стосується всієї території України. І безпосередньо виконання цього закону буде задіяно тільки після того, як закон буде виконаний на всій території України. А чи є термін виконання закону? Так. Законодавець встановив 15-денний термін для того, щоб добровільно виконати всі умови закону. Тільки після цього буде задіяний механізм виконання закону після публікації Генеральним прокурором України інформації на веб-сайті Генеральної прокуратури України про те, що дійсно всі умови закону виконані, і після цього правоохоронна система задіє механізм виконання цього закону. Чи достатньо 15 діб? На ваш погляд? На мій погляд, цього досить достатньо. Хватило б тільки розуму всім учасникам прислухатися до здорового глузду і до побажання народних депутатів України, оскільки саме вони приймали цей закон в сесійній залі. Руслан Михайлович, коли саме спливає термін? Це рахуємо від 2 лютого чи пізніше? Коли останній, скажімо так, час чи? 17 лютого 2013 року. Ми повинні з'ясувати, чи спрацює цей закон, чи почне він діяти, чи він ляже в архів, як закон не виконаний. Скажіть, будь ласка, а в принципі, яким чином от органи прокуратури переконаються, що всі вимоги закону виконані по всій території України? Ну, механізм звичайний для всієї України і для Сумщини, зокрема. Ми збираємо безпосередньо інформацію від правоохоронних органів, від органів влади і місцевого самоврядування про те, що на території Сумської області відсутні об'єкти, які є заблоковані або які унеможливлюють виконання цього закону. Ця інформація надсилається до Генеральної прокуратури України, після цього вона систематизується, аналізується і приймається безпосереднє рішення, чи дійсно закон можливий застосувати на території всієї України, чи якась з областей перешкоджає виконання цього закону. А якщо за цей період не звільниться хоча б одне приміщення? Ніяких винятків в даному випадку немає. Закон для всіх однаковий, і він буде діяти на території України для всіх однаково. Чи це для території Сумської області, чи для міста Києва, чи для Львівщини, різниці немає. Тобто, якщо хоч одне приміщення залишиться зайнятим, а не буде застосований закон? Умова закону жорстко прописана, що беззаперечне виконання вимог. І тільки після цього задіюється механізм виконання закону. Руслан Михайлович, ну от ми вже назвали повністю назву закону, дуже складна і довга, а в народі цей закон називають законом про амністію. Звідки така назва? Ну, мабуть, щоб спростити можливість спілкування і передачі інформації з приводу застосування цього закону. Звичайно,
апріорі в державі саме такі процеси називаються амністією. В даному випадку законодавець пішов набагато ширше. Це не питання амністії, це питання гуманізації взагалі законодавства в частині тих процесів, які сталися протягом останніх 3 місяців. Ну, а взагалі, колись раніше то було щось подібне в законодавстві в нашому українському? Мається на увазі амністія чи саме такі? Ну, от такий закон, да, от так, на кшталт цього щось. Ви знаєте, таких і процесів в нашій державі раніше не було, які відбуваються зараз. Тому прийняття цього закону, воно безпосередньо направлено на стабілізацію ситуації в нашій державі і нормалізацію взагалі стосунків між людьми, які повинні перейти в правову площину діалогу. А, ну, якщо говорити такою доступною мовою, да, хто буде розпочинати процедуру амністії? Сам цей процес. Після того, як буде вивішено оголошення на веб-сайті Генеральної прокуратури України про те, що всі приміщення, адміністративні приміщення комунікації розблоковані і відновлений нормальний ритм життя в суспільстві, після цього безпосередньо органи прокуратури будуть ініціювати проведення тих процесів, процедур, які передбачені даним законом. Те, що стосується прокуратури в частині звільнення від кримінальної відповідальності, те, що передбачено судами, звільнення від кримінальної відповідальності людей, які вже притягуються до відповідальності. Ну, я так розумію, що мітингувальники мають зробити лише одне – звільнити приміщення. Так. Основна вимога. Так. І ще хочу наголосити, що цей закон не поширюється на мирні акції протесту. Тобто за людьми зберігається право їхнього волевиявлення – висловлювати свою позицію, думку, виходити на мітинги, але в межах повноважень і процедурно, як це передбачено чинним законодавством. Тобто цей закон не поширюється на ці процеси. Люди і надалі матимуть можливість вільно висловлювати свою думку відповідно до тих конституційних засад, які існують в державі. Ну, в принципі, чи можете спрогнозувати, як будуть проходити виконання цього закону у нас на території області? Тобто яка в нас зараз ситуація? Я можу констатувати, що в даний час на території Сумщини сумчани проявили, мабуть, найбільшу толерантність в нашій державі, виваженість і мудрість. Тому що цих процесів, які підпадають під дію цього закону, в нас практично не відбулося. У нас є лише одне кримінальне провадження стосовно 15 осіб відносно тих подій, які сталися 26 січня. У випадку, якщо буде задіяний механізм виконання цього закону, ці люди будуть звільнені від кримінальної відповідальності. Де зараз знаходяться люди затримані? Люди не затримані. Люди не затримані. Ні, в нас 15 осіб, яким висунула підозра, 7 з них знаходяться під домашнім арештом. Решта – це особисте зобов'язання. Тобто ви переконані, що Сумщина буде в ряді перших областей, яка скаже, що ми готові до виконання закону? Ну, я вже за 2 роки роботи в посаді прокурора області можу констатувати, що на Сумщині наймудріші мають люди. Тому вони правильно оцінили ситуацію і не пішли на конфронтацію і на провокації, які відбувалися в нашому суспільстві. Тому закон ми виконаємо одним із перших, якщо буде він задіяний. Ну, справа в тому, що, знаєте, політична ситуація, вона взагалі не передбачена. Да? Можливо, щось може там статися, і люди просто якось зреагують не так. А, можливо, є якесь звернення у вас до наших глядачів, до сумчан, як поводити себе в подібній ситуації? Я вже звертався з подібними зверненнями до сумщан і розраховую на їхню мудрість, толерантність і виваженість. Перш за все, не піддаватися ні на які провокації і не дати себе втягнути політичні інсинуації, тому що боротьба за владу повинна бути проходити виключно конституційним шляхом, шляхом виборів і всенародного голосування, а не шляхом мітингів і блокування роботи, тому що все це не є на користь ні нашій державі, ні Сумщині, зокрема. Ну, ми вам дякуємо за ваші відповіді, за роз'яснення цього законодавства. Хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні гостем студії телеканалу АТВ був прокурор Сумської області Руслан Білокінь. На сьогодні все. Втім, залишайтеся з телеканалом АТВ, де завжди актуальна, вчасна і тематична інформація. На все добре. Дякую.